на підвищення та скандальні документи, які мали б дестабілізувати ситуацію в країні. Про це та про інші події, про які говорили на Закарпатті цього тижня, в сьогоднішньому випуску підсумкової програми «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні журналісти М-студіо розкажуть про таке. Мінімальні 3200 – підвищення зарплатного мінімуму. Фейк чи реальні документи – скандальна переписка. Реабілітація для дітей – окремі інтереси вище громадських. Друге дихання – з чистої сторінки. Золота осінь – закарпатський геній. Головне місто землі – центр християнства. Також у підсумковій програмі про те, на що поділять урядову дотацію на Закарпатті, де як виділяють земельні ділянки учасникам АТО. Як співпрацюватимуть із європейськими організаціями, як за допомогою іноземних партнерів рятуватимуть Закарпаття від паводків та як розвиватимуть туризм у краї. Про це все та набагато більше дивіться далі. Ну і очевидно, приємним сюрпризом для пересічних українців та справжньою головоломкою для економістів стала заява українського прем'єра Гройсмана про підвищення у 2 рази мінімальної заробітної плати уже із нового року. На сьогоднішній день Україна за статистикою посідає останні сходинки в рейтингу мінімальних зарплат серед держав пострадянського простору. Про порівняння з країнами Європи навіть мови не йде. У Франції мінімальний заробіток становить близько 1500 євро, в Італії – 1300. У Балканських країнах та Португалії рівень укладів нижчий – 500-700 євро. Ну і раніше уряд обіцяв встановити мінімальну заробітну плату в Україні на рівні 1668 гривень. 26 жовтня звістка про плани встановити мінімальну заробітну плату з 1 січня 2017 року на рівні 3200 гривень облетіла чи не всі ЗМІ. Прожитковий мінімум до цієї плати дорівнював в січні 88, в вересні 47%, в травні 47% і в грудні після нашого підняття це очікується в розмірі 50%. Тобто прожитковий мінімум реальний на 50% більший, ніж люди отримали мінімальну заробітну плату. Це була величезна проблема завжди і сьогодні залишається величезною проблемою. Тому що людина, яка йде на мінімальну заробітну плату, не може забезпечити собі кошик. Ми пропонуємо, щоб в 2017 році мінімальна заробітна плата в країні дорівнювала 3200 гривень. Ну а що думають закарпатці з приводу нових мінімальних 3200, далі пряма мова наших краян. Я думаю, що добре, тому що, напевно, 3200 – це, напевно, той мінімум, який має заробляти людина. Саме проста праця. Так добре. Я дуже щасливий, радий і хочу вірувати, що то не обмануть нас. Тільки що можна буде купити на ті гроші, не знаю. Взагалі людям би на більше треба було б підняти. Тому що далі вже так нікуди. Все росте. Я не впевнений, що вони це зроблять. 3000 – то, звичайно, було б добре. Питання в проведенні адекватної економічної політики, яка піднімає рівень життя. Рівень життя пов'язаний, в першу чергу, із ефективністю використання бюджетних коштів, які йдуть, приміром, на ремонти доріг, на фінансування тих чи інших закладів освіти, культури, на видатки на зовнішньополітичну сферу. Я думаю, якщо державні мужі про це розповідають, то я думаю, що це буде. Так, я вірю в це і не маю надію на це, тому що це би було доречно. Ціни не піднімаються і без цієї надбавки до зарплати. Тобто ми бачимо кожного місяця, що воно щось дорожче. Того, якщо нам піднімуть зарплату, в будь-якому випадку це буде позитивно, я так думаю. Я не вірю в це просто. Чому? Тому що я 7 років так же само чекав на роботі і толку ніякого не. Я не вірю їм просто. Я думаю, що можливо буде, що наш все ж таки уряд дійде до того, що людям треба піднімати заробітну плату, бо важко їм живеться тепер. І будемо надіятися, що вони дотримують свого слова. То реально, реально. Єдиний соціальний внесок зменшили з 36,8 до 22%, значить у нас залишаються кошти підприємств на підняття заробітної плати. Яка має бути заробітна плата, щоб вистачало на прожиття? Мінімум 4 тисячі. Максимум десь приблизно до 6 тисяч. Бо на ці кошти невозможно прожити. При нашій житті не менше 15-20 тисяч.
Ну а звідки уряд візьме кошти на підняття мінімалки? Перше, що цікавить закарпатців. Міністр соціальної політики Андрій Рева заявив, гроші на підвищення мінімальної заробітної плати до 3200 гривень планують взяти із економіки України. При цьому гроші не друкуватимуть і не залучатимуть іноземні кредитні ресурси. Немає жодних підстав для заяв про те, що це розкрутить маховик інфляції або змінить курс долара, заявив міністр. В свою чергу віце-прем'єр-міністр Павло Розенко зазначив, що зростання мінімальної заробітної плати не вплине на розмір субсидії, призначеної у опалювальному сезоні 2016-2017 років. А президент Петро Порошенко заявив, зростання мінімалки не підвищить податків для бізнесу. Та як буде насправді, дізнаємось уже зовсім незабаром. На цьому тижні стало відомо, що бюджетна комісія Закарпатської обласної ради розподілила стабілізаційну дотацію з державного бюджету на 2016 рік у сумі понад 74 мільйони гривень між обласним бюджетом та бюджетами районів, яку обласні обранці одноголосно погодили. Кошти поділили між бюджетами районів, в тому числі з урахуванням потреб на оплату праці працівників бюджетних установ. Департамент охорони здоров'я отримає 1 902 000 гривень, департамент фінансів облдержадміністрації – 72 мільйони, які поділять між районами. Найбільше отримують Міжгірський район – 14 мільйонів, Тячівський – майже 8,5. Іршавський та Хуський – майже 7 800 000 та 7,5 мільйонів відповідно. Інші райони отримують від 5,5 до 2 200 000. Ну а найменше дотацій отримає Берегівський район – 2 900 000 гривень, Мукачівський та Ужгородський райони – по 2 200 000 відповідно. Скандал тижня. Країну облетіла новина про те, що українські хакери нібито розсекретили пошту помічника президента Путіна Суркова. У листах викладений детальний план розхитування ситуації в Україні. Чимало листів стосуються і Закарпаття. Чому Закарпаття знову в центрі уваги та що кажуть самі мешканці області про спроби дестабілізації? Тетяна Легеза далі. Закарпаття – найзахідніша область України, але єдина, яка межує аж із 4 європейськими країнами. Втім, і тут російські спецслужби намагаються дестабілізувати ситуацію. Чого тільки вартують оприлюднені українськими хакерами нібито листи помічника Путіна Суркова. Тут подетально розписаний план дестабілізації ситуації, в тому числі і на Закарпатті. Ці документи вже перевіряють спецслужби України. Проте керівник апарату СБУ Олександр Ткачук в ефірі 112-го зауважив, що частина оприлюднених матеріалів хакерами достовірні. Ми досліджуємо ці документи і виявилося, що зміст окремих файлів, які були оприлюднені, він співпадає з документальними матеріалами, які нами вилучалися під час обшуку в рамках кримінального провадження, пов'язаного з розслідуванням сепаратистських рухів на Закарпатті. Викладені у листуванні так звані першочергові невідкладні заходи і щодо різних сфер Закарпаття. Політологи кажуть, ймовірно, загроза хоч і незначна, але існує. Через ці ресурси дестабілізувати ситуацію можна. Політолог вважає, що Закарпаття – ласий шматок, ймовірно, через свою геополітичну приналежність. Відіграє свою роль і той факт, що наш край ментально відрізняється від інших областей країни. Звичайно, Закарпаття – дуже цікавий регіон для геополітиків Росії в тому плані, що ніби це частина Західної України. Але ментально воно дуже сильно відрізняється від традиційно, що ми вважаємо, Західна Україна. Це може дати такий розкол. От бачите, і Західна Україна не така вже і прозахідна. За 2014 і 2016 роки СБУ в Закарпатській області зареєструвало 25 кримінальних проваджень за злочини проти державної цілісності України. Деякі вже направлені до суду. Спецслужбам вдалося попередити і створення на Закарпатті так званої Республіки Підкарпатська Русь. А одним із підозрюваних є її так званий прем'єр-міністр, оголошений у розшук, адже переховується саме у Росії. Ймовірно, ним може бути всім відомий антиукраїнською діяльністю сепаратист Петро Гецько. Один із фігурантів цих кримінальних проваджень, так званий прем'єр-міністр фейкової республіки, підозрюваний за низкою статей Кримінального кодексу проти злочинів, проти основ національної безпеки, тривалий час переховується від правосуддя в Російській Федерації.
Наразі стосовно нього скерований обвинувальний акт до суду для заочного засудження цього громадянина. Самі ж закарпатці переконані, не бажають жити під егідою фейкових республік. Закарпаття повинно бути частиною України, так як воно є до сих пір. Просто якщо б у нас були умови життя, такі як за кордоном, було б зовсім непогано. Самі повинні встати на ноги. Ні, не хотіли. Чому? Тому що ми патріоти нашої країни. Тут мої батьки, нехай воно буде так, як є, але ж нехай нам уже мир буде. От сьогодні 72 роки визволення Ужгорода від німецьких загарбників. Ми попали на богослуження, там навіть різні конфесії правили, діти щасливі. Так що я думаю, що нащо нам, куди нам треба йти. А це пані Олена, яка майже 2 роки живе на Закарпатті. Вона переселенка з Дебальцева. Жінці важко пригадувати, з чого все починалося на її малій батьківщині. Втім, упевнено каже, що не бажає повторення сценарію на мирному Закарпатті. Я сама приїхала з Донецької області, тому хочу бути в составі України. Я живу зараз в Закарпатті і не хотіла б, щоб воно відсоєднялося від України. Я, як простий чоловік, я совершенно цього не касалась. Тобто, я вже відчула це на собі, коли вже почали стріляти. Більше того, учасники бойових дій на Сході заспокоюють, що не допустять жодних антиукраїнських провокацій і захищатимуть рідне Закарпаття до останнього подиху. Тут проживають тисячі воїнів російсько-української війни на Сході. І, до прикладу, про себе, то мені немає куди їхати назад. І я не хочу кудись їхати. І я буду захищати цей край до останнього подиху. І так само хлопці, тисячі людей, які перейшли війну на Сході, теж так само. Державна політика та патріотичне виховання можуть сприяти викоріненню сепаратизму та не допустити дестабілізації. Мають бути уроки патріотичного виховання в школах, у коледжах, в університетах. Ми маємо працювати з підростаючим поколінням. В принципі, що я зараз і роблю, я час від часу ходжу на зустрічі з учнями в різні школи, в університет, на різні факультети. Тому і з студентами, і з дітьми треба спілкуватися, їх треба вчити, що таке незалежність, що таке держава, що таке вільна держава. Власне, єдність України – основна зброя проти ворогів держави. Вже цієї п'ятниці координаційна група антитерористичного центру при управлінні Служби безпеки України в Закарпатській області, в Мукачівському та Берегівському районах провела планове тактику спеціальне навчання. В заході також взяли участь регіональні підрозділи Нацполіції, Нацгвардії, Держприкордонслужби, Держслужби з надзвичайних ситуацій та військові. Навчання проводили на військових складах у Мукачеві, за завданням протистояли умовній групі диверсантів, яка захопила об'єкти та намагалась вивезти озброєння, погрожуючи підривом об'єкту та вбивством заручників. Силовики відпрацьовували дії в обстановці максимально наближеній до реальної. У прес-центрі ОСБУ повідомили. Керівництво навчань наголосило на важливості систематичного проведення подібних заходів. І до інших подій. На цьому тижні на позачергову сесію зібрались в Мукачеві. Виділяли земельні ділянки воїнам АТО, адже, за словами самих військових, це питання з незрозумілих для них причин досі затягувалось. На вас розглянулося питання про надання дозволу на розробку проєктів зведення земельних ділянок військовослужбовцям, учасникам антитерористичної операції та будівництва обслуговуючої будинки. Учасникам військових дій на сході країни було виділено 228 ділянок. За відповідне рішення проголосували всі депутати одноголосно. За 35, проти утриманих немає. Рішення прийнято. Загальна площа виділених земельних ділянок близько 15 гектарів. Військові зазначили, що більше року чекали на позитивну ухвалу з цього питання і висловили сподівання, що надалі не зіштовхуватимуться з затягуванням відповідних рішень. Я сподіваюся на розуміння депутатського корпусу міської влади, що в подальшому під час розробки детальних проєктів, що на Івана Франка Бічної, що на урочище Рід, щоб було таке ж розуміння, щоб не було ніяких, як говориться, процедур затягування, щоб ми до кінця цього року це питання нарешті закрили. У 2014 році нам одразу сказали написати заяви, ми понаписували, своїм підрозділом понаписували всі заяви. Ми на даний час ми задоволені, що на кінець-то вже прийняли рішення, що роздати учасникам АТО участки. Вона буде розташовуватися на Івано-Франка Бічній. Наскільки це нам так що довели, а розмір ділянки приблизно 8 до 10 соток. Тим часом офіційний список тих, хто отримав землю в Мукачеві, поки не оприлюднили.
Наразі триватимуть процедури оформлення документації для учасників АТО. В Ужгороді таких дозволів надано вже понад 500. Близько сотні учасників антитерористичної операції мають готові документи на право власності. Далі пряма мова. Прикладу, в Ужгородській міській раді вже видано більше 500 дозволів на розробку проєктної документації. Я писав вчора на Фейсбуці, що є і майже сотні учасників бойових дій на Сході мають вже акти на право власності земельних ділянок. Так? Можливо, воно виділяється не так, як би нам хотілося, оскільки безпосередньо я тим займаюся, допомагаю хлопцям, але все ж вона виділяється. І на кожній сесії є рішення, які надають дозвіл на розробку проєктної документації, є рішення, які затверджують проєктну документацію. Ми особисто займаємося тим, щоб шукати вільні земельні ділянки для учасників АТО. До прикладу, 16 гектарів на Загорській. Зараз вже виставлений на сайт міської ради детальний план на обговорення. 20 днів він має бути там, так? І пізніше громадські слухання, затвердження, і можна буде приступити до розподілу. Там буде майже 200 земельних ділянок для учасників АТО. Я точно цифру не назву, знаю, що у міській раді ще є приблизно 700 незадоволених заяв учасників бойових дій. Ну, тут ми маємо розуміти, є різні категорії учасників бойових дій. Чомусь держава не врегулювала це із самого початку, бо учасник бойових дій, учасник АТО мали би бути різні статуси. І вже зараз, десь 2 місяці назад, Кабмін видав розпорядження, що учасником бойових дій буде визнаватися та людина, яка в сумарній сумі пробула не менше 30 днів в зоні проведення АТО. За період минулого року на території міста Хуст вже надали у власність 114 земельних ділянок для учасників АТО, будівництва та обслуговування індивідуальних житлових будинків. Про це йдеться у відповіді на запит редакції «М-студіо» до міської ради. Загальна площа земельних ділянок, виділених під забудову, становить більше 7 гектарів. І в Хуській міській раді повідомили про те, що на території Хуської міськради підібрано із проінвентаризованих земель ділянку загальною площею 24 гектари для ведення особистого селянського господарства, відповідно заяв учасників АТО. Наразі всі їхні заяви в Хусті розглянули на засіданні постійної депутатської комісії та винесли на розгляд сесії міської ради. На цьому тижні в обласному центрі обговорювали головні напрямки та пріоритети співпраці Закарпатської області та прикордонних регіонів сусідніх країн Європи. Для цього зібрали представників міжнародних та міжрегіональних організацій. Присутнім керівникам районів міських та сільських рад презентували можливості і запропонували долучатись до різноманітних програм транскордонної співпраці. Одна з них – це програма транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна» на 2014-2020 роки. Її представник закликав громади подавати заявки для участі в проєкті, фінансування якого складає 183 мільйони євро. Ще один важливий проєкт для Закарпаття – Європейське об'єднання територіального співробітництва під назвою ТИСА. Унікальність його в тому, що Закарпаття завдяки Угорщині стало першою областю, яка матиме змогу отримувати кошти від грантових проєктів з фонду, передбаченого для розвитку тільки країн Європейського Союзу. А це набагато більше фінансування. Наразі ми готуємо стратегію Європейського об'єднання ТИСА, яка буде нами представлена в Брюсселі. І на основі проблем, які порушувалися у наших районах, а саме Закарпатті та Салдобош-Сатмар Березької області. Готуються дані та проектні пропозиції з тією метою, аби знайти можливості, в яких конкретно європейських програмах матиме змогу брати участь дана програма, а зрештою і Закарпатська область. Наразі вже підготували 21 проєктну пропозицію від Закарпаття, яка має пройти обговорення у Брюсселі. На цьому тижні змінилось керівництво Закарпатської митниці. Голова Державної фіскальної служби України своїми наказами призначив виконуючих обов'язки начальника Закарпатської митниці ДФС та його заступника. Колеги із Закарпаття онлайн опублікували документи, датовані 26 та 27 жовтня відповідно. Зокрема, виконання обов'язків начальника Закарпатської митниці з 26 жовтня покладено на Балуєва Станіслава Сергійовича, начальника управління адміністрування митних платежів Закарпатської митниці ДФС. Також виконання обов'язків заступника начальника Закарпатської митниці, начальника управління боротьби з митними порушеннями з 27 жовтня по 25 листопада покладено на дотеперішнього начальника відділу митного оформлення номер 3 митного поста Євгена Шишолу. Нагадаю, наказом голови ДФС 24 жовтня начальника Закарпатської митниці Володимира Колєснікова та начальника митного поста Ужгород Євгена Потоцького було відсторонено від виконання службових обов'язків.
Цього тижня ми вже розповідали про плани щодо відкриття реабілітаційного центру для дітей з ДЦП та ураженням нервової системи у Мукачівському районі. Нагадаємо, один з підприємців вирішив відкрити комплекс, де б хворі діти могли проходити весь курс лікування, включаючи іпотерапію, тобто катання на конях, що сприятливо впливає на пацієнтів з неврологічними порушеннями. Однак місцеві депутати, за словами підприємців, захотіли нажитися на комплексі. Інше питання. Рішення депутатів сільської ради, точніше їх бездіяльність, може стати на заваді втіленню планів про будівництво комплексу, який має розпочати роботу за грантові кошти іноземних партнерів. І що дивно, це вже не перший випадок, коли громада відмовляється від іноземних інвесторів, а заодно і від будівництва сучасного ДЦК в селі та створення робочих місць. Далі Яна Шершун. В Україні на сьогодні діють 15 реабілітаційних центрів з іпотерапії для лікування дітей з неврологічними вадами. Але повноцінних з усіма необхідними умовами є всього 7. В Закарпатті немає жодного. Один з підприємців вирішив такий комплекс у нашому краї відкрити. Тут планується побудувати конюшню велику з готелем над конюшнею 24 на 14 коней і 17 чоловік зверху готель. Тут планується побудувати рекреаційну зону, яка буде все включати спортивні майданчики для заняття з дітьми, де будуть реабілітаційний центр, де буде медицинський центр, де буде поставлене обладнання для діагностування хвороб у людей. Відповідно, звернувся до сільської ради з проханням виділити землю під забудову реабілітаційного центру. Депутати ініціативу підприємця на початковому етапі підтримали. Уже були по двом сесіям нам першопочатково виділена земля в прошлому році. Ми зробили документи, які були затверджені другою сесією. Третя сесія під впливом деяких районних депутатів була зірвана. За словами підприємця, відмову обґрунтували в доволі грубій формі. Депутат районної ради від єдиного центру, за словами підприємця, налаштовує сільських депутатів, аби ті виступали проти будівництва реабілітаційного комплексу. Як ви сказали про хворих дітей, що вам туйкилові і наркомани не потрібні? Так я сказала. А хто? Я сказав. Ви мені це особисто говорили. Я вам не казала. Та не черніть, ви хоч підтвердіть, маєте сміливість підтвердити ці слова. Підприємець задається питанням, чия це позиція стати на заваді спорудження комплексу, в якому б оздоровлювали хворих дітей, в тому числі із Мукачівського району. Це позиція вашої політичної сили? Мої політичні сили. Ви представляєте політичну силу. Ви все робите для того, щоб інвестор не зайшов. Ось це та земля за спиною, яка має бути виділена для реабілітаційного центру для дітей. Як бачите, це земля, яка є непригодна для сільського господарства, де можна тільки або випасати худобу, або косити. Для ведення сільського господарства, для вирощування пшениці, чи винограду, чи картошки, вона є непригодна. Ми спеціально вибирали таку землю, щоб це не було в ущерб сільській громаді. До слова, у реабілітаційному центрі могли б оздоровлюватися важкохворі діти не тільки із Закарпаття, а й з країн Східної Європи. Цей центр планується побудувати з направленням іпотерапія. Що таке іпотерапія? Іпотерапія – це лікування людей, дітей за допомогою коней. І не тільки коней. Ми йдемо по угорській програмі. В Україні є всього 15 центрів іпотерапії. З них реально тих, які займаються іпотерапією, це 7 центрів. Це є 4 в Києві, це є один в Полтаві, один в Харкові, є один в Миколаєві. Угорщина підходить до цього набагато глибше. Вона проводить двохрічні курси, і наскільки я знаю, на даний момент в Угорщині навчаються 4 спеціаліста з Закарпаття, які будуть займатися іпотерапією. Угорці пішли нам на зустріч і пообіцяли, що по самим мінімальним цінам, а можливо навіть безкоштовно, будуть навчати наших спеціалістів. Також вони беруться обучити наших коней, тому що кінь, який участвує в іпотерапії, має проходити 2-2,5-річне навчання. Ну а сільські депутати верхньої визниці, які у свій час дали дозвіл на оформлення документації, яка, до слова, коштує недешево, тепер відмовляються доводити справу до кінця. Незрозуміла позиція окремих сільських та районних депутатів і сільському голові, який не проти будівництва реабілітаційного центру. Якби було побудований такий комплекс, я знаю, що до будівництва цього комплексу будуть залучатися інвестори з Угорщини. Якби був побудований такий комплекс, то, я думаю, інвестиції б до нас прийшли, появилися робочі місця у нас, і
була б, ну, якби для можливість лікуватися людям і десь якісь профілактичні такі заходи проводити. Інституційний центр введений зараз на даний момент в державну програму. На сьогоднішній день ми отримали перші гроші від угорського уряду, за що ми дуже вдячні угорському уряду, на будівництво цього центру. Конкретно на перше будівництво, яке ми запланували, будівництво конюшні для іпотерапії, для центру іпотерапії. Ми би були дуже вдячні і представникам Закарпатської обласної адміністрації, і за представникам районної адміністрації за підтримку нашого проєкту. Нагадаємо, іспанські інвестори бажали побудувати у Визниці готельний комплекс. Село одержало б робочі місця і колосальні надходження до бюджету та дитячий садок як бонус. Однак депутати землю не дали. Цих 21 гектару пасовищ, 8 гектарів іспанські інвестори просили виділити під будівництво готельного комплексу. Для села, в якого видатки перевищують прибутки, це було б непогано. Однак громада відмовилася. З одного боку, у світлі постійних повідомлень про дерибан землі, яка коштує недешево, селян можна зрозуміти. Однак підприємець каже, що ці самі депутати, організувавши групи людей, зверталися до нього з пропозицією викупити вже від них цю землю і вбачає у їхніх діях виключно бажання нажити. Вами організовані люди прийшли до голови, щоб ви видали ту землю вам під будівництво. І ті ж люди прийшли до мене, щоб я ту землю купив. Тобто ви хотіли їх по участкам продати. Але ви не знаєте, що для того, щоб змінити ціленаправлену землю, абсолютно ви. Будівництво реабілітаційного центру має бути винесене на розгляд Українсько-Угорської міжурядової комісії, за словами пана Ігоря, під егідою віце-прем'єра Климпуш-Цинцадзе. Я думаю, що час, який потрібен нам на зведення цього центру при нормальному фінансуванні, це займе десь біля 3-4 років. Я думаю, що перших дітей ми зможемо прийняти через півтори року. Діти плануються, центр планується, це по аутизм, ДЦП і діти сімей і зони АТО. Це і психологічна реабілітація, це і реабілітація дітей, які є з вадами здоров'я. Це аутисти і ДЦП. Нами підписано угоду з фондом Ракоці, це фонд закордонних угорців, який нам повідомив, що якщо в нас буде частина обслуговуючого персоналу розмовляти угорською мовою, він буде присилати нам дітей угорської сім'ї, може присилати нам як з Словаччини, так з Румунії, так може присилати нам і з Сербії. Також ми плануємо підписати такі самі угоди з Польщею, Чехією і Румунією, і Словакією. Чому? Центр планується зробити регіональним. Це щось наподобі Артека. Регіональним карпатським центром. Тим не менше, громада і далі проти інвесторів. А стосовно будівництва реабілітаційного центру, депутати сільської ради повинні остаточно визначитися на сесії, яка відбудеться 2 листопада. Тож, далі буде. На цьому тижні ми продовжуємо розповідь про тих, хто втрапив у добровільну залежність. Вашій увазі розповіді 3 чоловіків, які подолали наркотики, висновки робити вам. Звичайні молоді чоловіки 35, 40 та 27 років. Здавалося б, звичайні люди, зовсім різні, але є дещо, що їх об'єднує. Вони наркомани. Далі реальні історії життя закарпатських хлопців. Я прийняв, мені сподобалось. Потім я вліз по вуха, а коли вже поняв, що пізно вертатися, до сих пор. Це була ширка. Це опіоїдний наркотик, який колиться. Звісно, до того була і травичка, балувався, і таблетки, і порошки, і дискотеки. З друзями, кажу, перший раз попробував, так і попав в цей капкан. Хто перший раз попробує, вже все. Мало, я жодного не знаю, хто би попробував і сказав би все. Із 16 до 24 я був в системі, в глухій системі. Це болезнь. Я хвора людина, мені треба допомога. Так же само, як діабетикам колять інсулін, мені треба приймати наркотик. Якщо я один день його не прийму, я вже на другий день не встану з кроваті.
Він не хоче, аби його бачили, йому і так важко у житті. Через помилку дитинства від нього відвертаються усі нові знайомі. Йому важко знайти роботу та своє місце у житті. Сьогодні він на замісній терапії на зменшеній дозі і вірить, що зможе. Він знає одне – наркотиків більше у його житті не буде. Це в мене є любима дівчина, заради якої я хочу це зробити. Проходжу курс детоксикації і не буду вже сюди ходити. Забуду про наркотики. Воно мені не потрібно. Я відійшов від цього і дуже радий. З 15 років на голці. Бачив, як його друзі помирали від передозування. Його вигнали із дому. Він переховувався від правоохоронців. Через залежність був змушений на вуличних умовах варити неякісні речовини. Перше спробував я в 8 класі. В принципі, я шукав цього. Я не хочу сказати, що мене штовхали на це там мої друзі. Ні, це брехня і я не вірю в це. Це людина сама вибирає. 2006 року я вживав ін'єкційний наркотик, такий як ширка. Потім вже пройшла система, коли систематично я почав вживати. Коли мене почало кумарити, тоді вже було тяжко. Але на то время, і ще до 2004 року, майже з наркотиками не було проблем. Появився героїн. Героїн за одну ніч, 8 друзів у мене зразу від передозування загинуло. За одну ніч. Варив, підторговував, і з цим всім дійшло в мене дозування до 25 кубів в день. Крадіжки, обман, кидалова, і тому подібне. І проблеми, вони накачувались одна за одною. Потрібно було рішення. Низка хвороб, важкі часи ломок. Покинув Київ, сьогодні живе в Ужгороді. Вірить у Бога, не знає, як складеться його життя далі, але він знає одне – наркотиків більше у його житті не буде. Прийняв Ісуса Христа в своє серце, покаявся. Покаявся в тому не за те, що я наркоман. Ні, що я жив без Бога, і мене це привело до вживання наркотиків. Свобода, вона в тому, що я знаю завтра і післязавтра, і рік пройде, я не вколюсь. Оце є свобода. Я вільна людина від цього. Я можу спілкуватися. У мене є дуже багато друзів, і в мене немає совласна перед цим. Батьки залишили його на призволяще. У 14 років він дізнався, що таке героїн, і з того часу його життя пішло не так, як він мріяв. Він уже був готовий померти із наркотиком наодинці від шлункової кровотечі, та його врятували медики. І мої, це 16 років я почав употребляти тяжелые наркотики, героин, опиум. Вот, и проупотреблял лет 20. Я был предоставлен сам себе, я с 14 лет находился на улице, то есть мои родители разошлись, и мной некому было заниматься. Отравлял себя, искал удовольствие сам для себя. И ничего абсолютно в сердце не было, ничего не радовало. То есть даже если оставить все это, то чим я буду жити. Він не хотів відмовлятися від залежності, радше був готовий піти із життя. Захворів на ВІЛ. Він важко переборов себе. Його врятувало кохання та віра. Нині він батько 2 дітей, але не знає, що його чекає у майбутньому. Знає одне – наркотиків більше в його житті не буде. Я не хотів збавлятися від наркотика, я думав, я з ним умру. Тобто я готов був, я вже сказав своїй жені, когда она сидела с ребенком, я сказал, чтобы они уходили, а я спокойно просто помру. Вот. И вокруг меня валялись и шприцы, и это была страшная картина. Но слава Богу, говорю, что, наверное, жена меня сильно любит, и она не оставила меня в тот момент. И дошла со мной, придя к такому результату, то есть до конца. Уже год, как я ушел с программы заместительной терапии, и живу, слава Богу, и работаю. Дружусь. Замісна терапія, центри реабілітації, психологи та підтримка рідних. Кожен по-різному виходив з почуття ломки, відходив від бажання вколотися. Ті чоловіки кажуть, якби могли повернути час назад, ніколи б не наступили на ці граблі. Тому що я не мог знаходитися в своєму тілі навіть. Так мене з'їв наркотик. Це дуже жутко і дуже страшно. Я не мог ні лежати, ні сидіти, ні стояти, ні їсти, ні пити, ні о чому думати. То есть это непередаваемо жуткое состояние, поэтому и молодежи могу сказать,
що краще цього не знати і не пробувати. Усі троє чоловіків мають різні історії, але всі вони були наркоманами зі стажем. Нині з почуттям кайфу їх нічого не зв'язує. Вони знайшли у собі сили перебороти себе, маючи більше як 10 років стажу ширяння. Вони повірили, що зможуть, вони знайшли мотивацію, вони сильні. А ти? Офіційно сьогодні з діагнозом наркоманія на диспансерному обліку перебуває в Ужгороді 250 осіб. Однак це тільки офіційні цифри. Насправді ж тих, хто страждає наркозалежністю, значно більше, кажуть лікарі. Найбільша наркоманія поширена у містах області, хоча не виняток, що у менших населених пунктах ці питання просто ніхто не контролює. Вживає наркотики переважно молодь. Ну, найбільше поширено це у великих містах. Це є місто Ужгород, місто Мукачево, місто Хуст, а також, на жаль, це є і в інших районних центрах. Але якщо в Ужгороді ми їх бачимо і в Ужгороді є наркологічний диспансер, де вони можуть звернутися і де практично їх займаються активним виявленням і вони можуть пройти анонімне обстеження, анонімне лікування, то, на жаль, такої змоги в районах немає. І не завжди до нас доїжджають вчасно, і не завжди вчасно виявляють в районних лікарнях. Тому що в таких маленьких районних центрах, як Волівець, Міжгір'я, Березний, Перечин. Там є лише один районний спеціаліст, і той працює і в воєнкоматі, і на консультаціях, і на прийомі. І тому активним виявленням не завжди вони встигають тих виявляти. І не завжди люди, які мають проблеми з наркотиками, не завжди звертаються за допомогою до районних спеціалістів. Ну, це питання актуальне взагалі для молодих людей. На сьогоднішній день практично 90% – це особи віком від 18 до 35 років. Це є молодь. Підлітків на сьогоднішній день на обліку немає, тому що навіть якщо споживачі є підлітки, то не встигає ще залежність сформуватися. Ми говоримо про тих людей, в яких встановлений діагноз залежність від наркотичних речовин. То підлітків на сьогоднішній день немає, а 90% із тих, які перебувають, це віком від 18 до 35 років. Із них приблизно 75% – це чоловіки і 25% – це жінки. Ну і вже так склалося, що осінь іноді наводить на Закарпатті справжній острах паводків. Наразі прогнозувати їх будуть вже за кілька днів до можливої небезпеки. В цьому мають допомагати автоматизовані вимірювальні станції, які входять до спільної українсько-угорської автоматизованої інформаційно-вимірювальної системи ТИСА. Як працюють такі водні пости та хто їх утримує, розповість Світлана Комлєва. Зараз на позначці водомірної рейки – нуль. Це означає рівень води в тисі в межах норми. Так буває не завжди. У період паводків тиса піднімається набагато вище, а на початку 2000-х років вона затопила будинки та двори господарства місцевих жителів. Згодом тут побудували захисну дамбу. Допомагає у прогнозуванні паводків і автоматизована вимірювальна станція, яка дозволяє отримувати інформацію зсередини тиси, навіть про найменше підняття рівня води. І ці дані відразу надходять до централізованої системи. Це колодязь, він з'єднаний з руслом річки глибині 10 метрів. В ньому стоїть той датчик, який показує рівень точний, точніший, як в мене на рейці. Там все відповідає точно. І якщо рівень піднімається трошечки, в ньому вже все видно. Ці дані і оподоміра, і колодязя, що там який рівень води, все йде сюди в комп'ютер, що зразу передає. Вже за кілька хвилин дані, які передає водпост, можуть бачити в Ужгороді в басейному управлінні водних ресурсів річки Тиса. Що 5 хвилин ми отримуємо в автоматизованому режимі дані про, як я вже казав, рівень води, опади і температуру на даному пості. Це після цього ці дані попадають до моделюючих комплексів, які дозволяють
скажімо так, спрогнозувати ситуацію на 6 днів наперед. Наразі оця от моделююча програма, яку ми створили в минулому році спільно з угорськими колегами, вона проходить апробацію, тестування, але вже ще під час паводку 15-го року вона показала, в принципі, що вона може ефективно працювати. Передбачити ситуацію на річках допомагають 50 автоматизованих пустів. Вимірювальні станції входять до спільної українсько-угорської системи. За їх допомогою вдасться прогнозувати паводки на Закарпатті та навіть в Угорщині. Маючи інформацію про рівні на річці Тисі та її притоків, вони можуть прогнозувати рівні води у себе там на Дунаї, і це для них великий плюс. Маючи інформацію про паводки, це основна, кажуть, половина боротьби проти паводкової роботи – це передбачення паводків. За кошти угорських партнерів на вимірювальних постах проводять і ремонтні роботи. Підсилюємо кріплення водпосту методом влаштування призми із негабаритного каменю. Призма – це для того, щоб паводковими водами річки Тиса не було розмита сам водпост і берег, на якому ми зараз знаходимося. Оскільки Закарпаття відноситься до паводконебезпечного регіону Європи, очікувати підтоплень тут можна будь-якої миті і в будь-яку пору року. Втім, досі недобудованими залишається частина берегоукріплень через відсутність державного фінансування протипаводкових програм. Вже 4 роки поспіль з державного бюджету на цю програму жодної копійки не виділяється. Обласний бюджет скільки може, стільки дає. Ну, звичайно, цих коштів мало, оскільки протипаводкове будівництво, воно досить дороге. І треба розуміти, що, наприклад, будівництво однієї дамби може коштувати 100-150 мільйонів гривень, але ця дамба в той же час захищає 10 населених пунктів. Вразливі ділянки є у верхів'ях закарпатських річок. Так само незахищені береги на окремих ділянках залишаються і в низовині, розповідає головний інженер басейного управління водних ресурсів річки Тиса. Найважливіші, скажімо так, це є дві дамби в Берегівському і в Виноградівському районах. Кожна з них довжиною по 9 кілометрів. Одна – це лівобережна дамба, це в Виноградівському районі, так звана Затисянщина, це між селами Бобове, там Бобове, Петрово, Королєво. Там є ділянка 9 кілометрів, яка ще не реконструйована, хоча проєктна документація на неї є, проєкт, і вже роботи розпочиналися. На жаль, роботи там призупинені у випадку повторення, ну, у випадку високого паводку, скажімо, там 2001 рік, то можливий її перелив, а якщо буде перелив, то це десятки населених пунктів можуть бути під водою. Та поки водники не б'ють на сполох, незначні опади цієї осені поки не спричинили навіть невеликого підняття рівнів води на річках Закарпаття. Ну і далі про закарпатські перспективи, які в тому числі можуть принести області і дивіденди, та іноземні інвестиції. Великоберезнянщина – один із туристично привабливих районів Закарпаття. Розвитку індустрії туризму сприяє клімат, природні ландшафти, старовинні дерев'яні церкви та пам'ятки архітектури. Але й проблем тут вистачає. В основному це невідповідна інфраструктура. Наразі в розпалі підготовка до зимового сезону, що вже зробили, а що ще попереду, знає Ірина Ковальчук. Близько половини площі Великоберезнянщини займає Ужанський національний природний парк, який входить до міжнародного біосферного заповідника «Східні Карпати». Природа, гори, полонини, вигідне розташування на стику з Польщею та Словаччиною. Екологічно зорієнтованих активних видах туризму. Це кінний туризм. Два слова про цей вид. У нас, у нашому районі, єдине в Україні високогірне полонинське господарство, яке спеціалізується на вирощуванні автентичної породи гуцульська коней. Значить, зараз у нас у табуні там 93 коники гуцульські, які активно залучені до процесу як туристичного, ну і, так би мовити, такого рідкісного, тому що ця порода коней на сьогоднішній день вона надзвичайно актуальна. Через Березнянщину йде міжнародний веломаршрут, називається «Зелений ровер». Його міжнародне маркування А61. Протяжністю 322 кілометра, іде через територію України, Польщі та Словаччини. Це кільцевий тип маршруту, дуже, ну, популярний. В Великоберезнянському районі на сьогоднішній день залишилися ті надра, ті багатства, які фактично дала нам природа. Також я хочу нагадати, що дійсно, як сказали доповідачі до мене, в нашому районі дуже багато є
об'єктів, які занесені під охорону спадщини ЮНЕСКО. Це дійсно церкви, це праліси наші дубові, букові. Церквам по 300, по 400 років, вони збережені в тому первозданному виді, які були побудовані, зроблені без єдиного гвоздя. Крім того, у краї збережено самобутність, культуру та давні українські традиції. Одним словом, великий потенціал для розвитку туризму. Аби представити Великоберезнянщину у привабливому туристичному ракурсі, організували виставку у Києві під назвою «Рай на стику трьох кордонів», яка тривала з 12 по 15 жовтня. Тому ми тут, тому ми обираємо розвиток або ставимо пріоритетом розвитку нашого краю через туризм, рекреацію. Надіємося, що після цієї виставки багато хто з вас захоче приїхати до нас, і не лише як турист, а як інвестор. Запропонуємо хорошу плідну співпрацю, будемо всіляко підтримувати задля розвитку і добробуту нашого краю і наших туристів. Наразі вже укладено договори про співпрацю із Словаччиною, а також створено комунальне підприємство з транскордонного співробітництва у сферах туризму та культури. Але поряд з перевагами є багато й перешкод для розвитку туристичної галузі району. Різнобарні осінні Карпати милують оки не тільки місцевих, а й приваблюють туристів. Та от добратися до такої краси Великоберезнянського району треба подолати чимало кілометрів. Ще до села Люта добратися можна, ями полатали. А от далі... Справді, погані дороги – одна з проблем Великоберезнянщини та інших районів Закарпаття, яка відштовхує туристів. Адже траси ще більш-менш придатні до їзди. Та якщо звернути у глиб гірських районів, дорожнє полотно спочатку у ямах, потім у вибоїнах, а подеколи перетворюється на ґрунтову дорогу. На радість місцевих та власників туроб'єктів від повороту із села Кострино через Вишку аж до Люти ямковий ремонт провели. І вже більш-менш можна їхати. А от далі – одні ями. Робота зупинилася. Яма на ямі. Часто ремонтують машини, да? Так що і пішком не можна проїхати. Не то, що на машині. Вчора ще йшла робота, так, а тепер призупинили, не знаю. Може, в зв'язку з погодою? Чи дощ вроді би й не йде. Казали, що вже на Перечинщину забрали транспорт. Так що так. Будемо далі без дороги. Жителі села Люта лютують, що ремонтники так до них і не дійшли. Навіть техніку забрали. Залишили лише цей каток у селі Вишка. Місцеві, які проживають у населених пунктах, які знаходяться нижче Лютої, задоволені, що хоч полатали ями. Бо це маленько ліпше, де б не ліпше. Ходять на Вишку, на туди-сюди, та маленько поплатали. Туристи мають свою думку про стан доріг. Я катаюсь на лонгборді, ну і для мене це не полатали дороги. Ну проїхати можна, да. Я тут раніше не був і не знаю, які вони були до того. На ямковий ремонт ділянки дороги від села Кострина до Лютої «Закарпатоблавтодор» виділив 470 тисяч гривень. Поки що ямковий ремонт, потім будемо дивитися, що далі він виділить. То не місцева дорога, то дороги обласні. І служба автомобільних не на балансі служби автомобільних доріг. Своїми селами ми зробили ремонт дороги Ямкові, теж ремонт, Дубриничі, Чорноголова дорога там. Таким методом пішли, як у цьому, у Великій Добрині. Поремонтували підприємці, самі за свій кошт, всі долучилися. Організувалися і зробили ямковий ремонт. Ремонт дороги Кострино-Люта – позитивний крок на шляху розвитку туризму на Великоберезнянщині. Адже на околиці села Вишка розташована найдовша гірськолижна траса протяжністю 3 кілометри та багато туристичних об'єктів – від готелей, баз відпочинку до садиб. Кілька закладів відвідала знімальна група. Та в основному власники не дають дозволу знімати. Але кажуть, туристів наразі дуже мало. Готелі не завантажені або ж і зовсім закриті. Гриби можна позбирати, по горах походити. Працівники туристичних закладів не на камеру кажуть, начальства нема, а самі прибирають, проводять поточні ремонтні роботи, готують соління на зиму. Одним словом, триває підготовка до високого сезону. В принципі, тут зараз набагато краща інфраструктура, ніж я був там кілька років тому. Все дуже добре, єдине, що кажуть місцеві, була мінусова температура. Тому що гармати стоять, якийсь сніг мечуть по всій програмі, все тут добре абсолютно. Але от в тому році, скажімо, був суцільний плюс.
то це може людей відлякувати. Управляючий готелем каже, заброньовані на новорічні та різдвяні свята вже третина номерів. Вартість номера від 400 гривень і вище. Та туристи можуть переночувати і у приватних садибах за 100 гривень з чоловіка. З огляду на відсутність снігу минулого сезону, власники туроб'єктів працюють над іншими пропозиціями для відпочивальників. Вже якісь спа-процедури, вже якісь є такі, ну скажімо так, немає снігу, є якісь такі забаганки вже. Можуть власники садиби виконувати, що сумно тут все одно не буде. Вже просто снігом, просто гарною місцевою колоритною кухнею народ сюди не притягнеш. Вона є скрізь і в усіх. Вже треба вести якусь гарну шоу-програму когось з гарних місцевих чи закордонних, он за гори хоча б словацьких музик, чи поляцьких, чи угорських. Тому що люди вже йдуть на шоу, тим більше люди за цей час стали бавованіші туристи, вже багато хто і в Альпах побував, і ще далі. Зміни на краще відзначають і інші працівники туристичних закладів. До прикладу, на території села Вишка провели кабельний інтернет. Варто сподіватися, це сприятиме росту потоку туристів, у тому числі закордонних, зокрема зі Словаччини та Польщі. Гості області кажуть, Закарпаття вражає у всі пори року, але найкраще воно восени. Саме в золоту осінь був закоханий і Йосип Букшай, для якого жовтень став насправді знаковим у житті. Цими днями відзначили 125-ту річницю закарпатського генія. Більше про нього Мар'яна Мартин. Його ім'я відоме у всьому світі. Народний художник України, корифей Закарпатської школи живопису. Митець, який став основоположником художнього мистецтва Закарпаття – Йосип Букшай. Цього місяця минуло 125 років з дня, як він народився. Жовтень у житті творця був і справді знаковим. Саме цього місяця в Ужгороді вшановують його пам'ять. То була дуже трудолюбива, духовно багата особистість. За своє життя створив стільки шедеврів, що їх не вмістить жодна експозиційна зала. Усі його твори унікальні – пейзажі, портрети, натюрморти. Йосип Букшай – яскравий представник реалістичного живопису. Тарас – молодий художник. Хлопець більше 20 хвилин стоїть біля однієї із картин Букшая. Розповідає, не може відірвати очей, хоче досконало освоїти техніку художника. Каже, йому здається, що він перемістився туди, де свого часу стояв в митець із мольбертом. Справа в тому, що я навчаюся в Академії мистецтв, і це дуже велика школа. Ну, ви розумієте, це засновник, один із засновників Закарпатської школи як такої. Це такий один хороший реаліст, на мій погляд, знаючи свою справу. Митець дуже любив писати саме восени. Його близькі розповідають, саме в пору жовто-осіннього періоду художник творив. Недарма у мистецтві виник термін «осінь Букшая». Великою мрією Йосипа Букшая та його друга Адальберта Ерделі було виховати молоде покоління художників, закоханих у свою справу. Їхні мрії здійснились. Художники започаткували Закарпатську школу мистецтв. Працюючи на педагогічній ниві, виховали не одне покоління митців. Володимир Микита, нині народний художник України, академік, учень Йосипа Букшая, поділився спогадами про вчителя. То надзвичайно трудолюбивий чоловік був. То на перервах, коли викладав у художньому училищі, він встигав за ті 10-15 хвилин вийти з етюдником, з мольбертом на двір і когось намалював. Тобто він розуміння такого не мав, що може перепочити. Твоїх твор, навіть у пізерних творах, він духовний. Розумієте? Недаром, коли приступав малювати навіть пейзажі, починав із того, що хрещик поставив на його полотна. Так починав. Свого часу пан Володимир вирішив творити, однак не дуже вірили в його майбутнє близькі тоді юного хлопця, який щойно повернувся з армії. Саме він, хоч і прогавив час здачі іспитів у художній вуз, поїхав вступати. І саме Букшай побачив у полотнах молодого хлопця талант. Один із тих, котрі вирішили мене прийняти третій курс одразу училища. Я забухшаю мене дипломну роботу і в нашому курсі, дипломнику. До той час я много від нього отримав знання, і тим паче по розписю, котрою зовсім котре потім мені впослідці страшенно пригодилося при якихось ситуаціях. І до кінця життя зрозуміло, що
були ми разом до смерті. Повірте мені, я його приймаю як генія. І таких учнів у нього було чимало. Навіть після смерті Бокшая його картини залишаються не тільки шедеврами та спогадами, а й ніби підручником для підростаючого покоління. Він такий своєрідний, що ні в кого немає, хоча є багато наших, і він якось виділяється між ними, і є в чому вчитися, хороша база. Та не тільки на Закарпатті вчаться на творах митця. Закарпатську школу художників наводять в приклад молодим і в інших містах України. Закарпатська художня школа, яке є загальноприйнятим в усій українській землі, це поняття, воно має причинні пояснення. Для мене це найперше. Носії, фундатори цієї школи мали професійну освіту в Європі. Вони були людьми високої мистецької культури, але вони були людьми високої культури загалом. І тому оце поєднання культура мистецька і загальна інтелігентна ерудиція, загальна інтелігентна культура, ці поняття повинні бути обов'язковими для сучасного художника. Окрема сторінка творчості Йосипа Бокшая – сакральне мистецтво. У заборони греко-католицької єпархії, підпільно наражаючи себе на небезпеку, творив розписи на стінах у Кафедрального собору Мукачівської греко-католицької єпархії. Радянська влада розписи приховала під товстими шарами штукатурки, однак минулі роки собор повернули релігійній громаді, а розписи, зроблені Бокшаєм, були віднайдені. Йосип Бокшай є людина, яка прожила нелегке життя, але важливо є те, що він в тих часах, коли змушували творити стилі соціалістичного реалізму, в глибині душі залишився тим, ким він був. У нас розширена експозиція. Ми не трогали ті зали, де виставлені Йосипа Бокшая сакральні твори. Просто ми доповнили тимчасовими виставковими залами, доповнили тими роботами, якими могли, чисто по експозиції сакральний живопис, цивільний живопис, натюрморти, портрети і так далі, композиції. Документи, книжки, каталоги, ювілейні каталоги, різні друковані видання, представлені дитячі рисунки, які були зроблені ще в дитинстві Йосипом Бокшаєм, це надзвичайно цікаво. Представлені сакральні полотна, ну це є власністю і фонду Бокшая, і онука Бокшая. Для мене Бокшай – це взагалі ікона, на яку ми молимося, на яку ми завжди звертаємо увагу, якою ми вчимося. І зрозуміло, що не обов'язково мені подобати його мистецтво, повторювати його манери або стиль. Але для мене це високоповажна особа у мистецтві, яка заслуговує на велику повагу. Пам'ять про закарпатського митця, одного із фундаторів школи мистецтва, буде жити вічно. Золота осінь Бокшая на його картинах залишається спогадом для його нащадків. Єрусалим – місто трьох релігій, але головне і для кожного християнина. Ще в давні часи вважалось за честь відвідати ці святі міста. Сучасні християни теж намагаються дослідувати давніх традицій і відправляються у паломництво. Вірники із Закарпаття так само відвідали святині в місті Христа, ознайомилися з містом, обраним Богом, пройшли стежками Ісуса. Тож далі про це все дивіться у подробицях. Паломницькі поїздки останнім часом набувають дедалі більшої популярності. Закарпатські віряни відвідали Єрусалим. Тут жив і пройшов свій хресний шлях Ісус. Більшість визначних місць Єрусалиму знаходиться в старому місті, до якого ведуть 8 воріт, одні з яких так звані золоті або царські. За християнською традицією Ісус Христос вступив у місто саме через них. У 16 столітті за наказом султана Сулеймана Пишного, того самого правителя, дружиною якого була славнозвісна Роксолана, золоті ворота замурували. Їх закриття інтерпретують як запобігання приходу Месії, який за іудейською традицією наприкінці всіх днів має пройти через ці ворота у місто.
На заході від теперішньої мечеті Омара знаходиться гроб Господній. За переказами, саме там на третій день воскрес із мертвих Ісус Христос. Над печерою в 4 столітті за сприяння Єлени, матері римського імператора Костянтина, було споруджено храм гробу Господнього. Мали можливість паломники відвідати і храм Вознесіння на Єлеонській горі. Святиня відома тим, що на підлозі у каплиці зберігся камінь з відбитком стопи Ісуса. Вважається, що це слід від останнього земного кроку Спасителя перед Воскресінням на 40-й день. Крім храму Вознесіння, на Єлеонській горі знаходиться ще декілька християнських святинь. Наприклад, грецький православний монастир. Відомий тим, що колись він був двоярусним. Однак побудований був без узгоджень з мусульманами та владою Ізраїля, тому невдовзі його вирішили знести. Але при спробі руйнації поламалася техніка, і нижній ярус вирішили залишити. Кажуть, що храм врятувала ікона. Відвідали віряни і місто Мігдал, а саме храм святої рівноапостольної Марії Магдалени. Цей населений пункт являється її батьківщиною. Саме тут, біля джерела, яке знаходиться на окраїні міста, Марія Магдалена, прийшовши набирати воду, зустрілася з Христом. Вважається, що купання у ньому позбавляє нервових стресів. До того ж, неподалік є ще одне цілюще джерело, воду з якого використовують для лікування очей. Далі паломники вирушили на Віфлеєм. Недалеко від нього в полі знаходиться печера, в якій жили пастушки, яким ангел першим сповістив радісну новину про народження Спасителя. В цій печері тепер розміщений храм в честь Георгія Побідоносця. І, звичайно, не могли не відвідати паломники місце народження Ісуса Христа. На тому самому місці, у Віфлеємі, тепер знаходиться зірка, до якої приходять поклонитися християни зі всього світу. До речі, при вході в печеру знаходиться чудотворна ікона, так звана Віфлеємська, єдина, де Богородиця посміхається. Так, як за традицією вважається, що коли вона народила Ісуса, всміхнулася. Святу землю варто відвідати кожному, щоб по-справжньому оцінити вічні вартості цього світу, переосмислити своє життя і духовно збагатити свій внутрішній світ. Миру та добра на весь наступний тиждень вам бажаю. Таким було останнє повідомлення цього випуску. Це була підсумкова програма «7 днів». У студії працювала Вікторія Росул. Звертайтесь на адресу каналу М-студіо за номером 067-311-7277. Пишіть нам на електронну адресу та заходьте на наш сайт, аби знати більше про те, чим живе область. Тримайтесь і нехай все буде добре.